На виставці представлені роботи вихованців позашкільних закладів області у 22 техніках. З них 19 – це декоративно-ужиткове мистецтво та 3 – з образотворчого, каже методист науково-технічної творчості Наталія Василишина. За її словами, кожне місто, район чи громада має подати по одній роботі в кожній з 22 технік. Роботи в техніці паперова пластика, писанкарство, м'яка іграшка, в'язання спицями та гачком, художня вишивка, бісероплетіння, ветинанки, живопис, батик та багато інших технік, які сьогодні ви можете побачити на виставці. Цьогоріч стало більше робіт, які відповідають головній меті конкурсу – популяризації мистецтва Подільського краю. Це переважно писанки, роботи в техніці паперопластики, вишивки, каже голова журі конкурсу Світлана Делікатна. Додає, розмаїття робіт показує бажання молоді працювати. Основна ідея конкурсу – це представити майстерність дітей Поділля на всеукраїнському рівні. То якщо природа рідного краю, то це має бути пейзаж український, а не африканський. Якщо це в'язання гачком, то бажано, щоб це були тваринки нашого регіону. Ну і так все решта. Для себе голова журі відмітила роботу з природних матеріалів «Осінній букет». Виконана вона відповідно до всіх критеріїв конкурсу, вона відповідає тематиці конкурсу і головне, вона відповідає головній ідеї конкурсу. Представляти Хмельниччину на всеукраїнський конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва поїдуть 22 роботи, по одній з кожної номінації. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.